захищаємо нашу державу наодинці. Як і вчора, найпотужніші сили світу спостерігають здалеку. Танцює в повітрі, свистить біля ніг, осколків і куль нелюдська завірюха. І мій кулеметник говорить мені: «Пішли, повоюємо ще трохи, Ілюха!» І в ту мить я бачу, як Бог підганяє наше життя під розмір окопу. А заряджаючись, я думаю: «Ох, як хочеться снікерса і кока-колу, як хочеться тиші, без мін і арти, як хочеться просто її обійняти». Але мирні думки всі суваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Ми з Юрою вчора курили на двох, і Юра ділився секретами браги. Але зранку навідався сєпарський вог. Юру невдовзі 200-м забрали. Війна не прощає двохзначність, брехню. Війна – це отруйний укус саламандри. Та серце своє я ховаю в броню. Яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття, воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільця обійма, так міцно, мов дитину матуся. І чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено: я повернуся. Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви – твоя броня. Мені без тебе ніщо не миле, я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала, собі розради в рутині днів. І не працюють чужі поради, не зрозуміє, хто так не жив. Жити чеканням, у серці надія, що зійде сонце нового дня. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви – твоя броня. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і починай наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і забувай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, там, де й сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, де пахне ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а потім в твоєму дітиську курносі виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо, себто ти перемагай і вертайся додому. Перемагай, вертайся, і все тут. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко,
Вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Ця жінка, що ліпить вареники поруч зі мною, утратила сина минулої ще весною. І зараз у неї припухлі від сліз повіки. На днях провела на війну свого чоловіка. Доля жіноча. Стільки всього на одні плечі. Та має крила такі потужні, ніби лелечі. Дарма, що плаче ночами в подушку. Ніхто ж не чує. Але коли треба, розправить крила і світ врятує. Моліться, каже моя сусідка. За нас, за себе. В молитві сила. Молитва щира усім нам треба. А небо синє. А небо таке тривожне. Вкраїнська жінка. Вона всесильна. Непереможна. Я тепер не запалюю світла від слова зовсім. Ніч прийде, і вона буде мати твоє волосся. Часом з вікон заклеєних випаде промінь з пилом, наче та сивина, що ти собі у ці дні нажила. Поклоняюся ночі, лягаю її обійми. У молитвах своїх не проси зупинити війни, не проси нездійсненного нам, а самий лише мізер. Загасити зірки та сховати сталевий місяць. Уночі невідомо, за ким калатають дзвони, уночі наші ріки й струмки не такі вже червоні. Павутиння пітьми зашиває у будинках діри, і цього мені досить, щоб мати ще крихту віри. Нині у місті, яке ти вчора називала ще домом, всі слова про любов застрягають у горлі кому. Та коли можна буде без жаху відкрити очі, повертайся, промовимо їх, наче вирок ночі. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна, і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь до схочу, сльозами мию всі могили. Зварю відвар із перстачу і вип'ю калишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний зван і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і трезвіти. Ми будемо пошепки кричать і кидать в небо жовті квіти. І сині айстри проростуть на полі битви. Під Херсоном червоні маки проростуть, під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще ніч, ще день, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.